Дивіться у цьому випуску. Парламент ухвалив квотування української та кримсько-татарської мов у телерадіомовленні. 269 за. Закон прийнято. Вітаю, колеги. В Артеці будують корпус на місці мусульманського кладовища. У Києві вимагали спростити розмитнення вживаних європейських автівок. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР. 23 травня, 1181-й день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. Російські силовики викликали в Ічкінський відділок поліції активіста Кримсько-татарського національного руху Рустема Міннанова. Йому закидають адміністративне правопорушення, зловживання свободою масової інформації за згадку Меджлісу у пості з привітанням з днем народження Мустафи Джемілєва в листопаді 2016-го. Рустем Міннанов відмовився підписувати протокол. Співробітники поліції викликали свідків. Протокол передадуть до суду. Верховний суд Росії визнав Меджліс кримсько-татарського народу екстремістською організацією і заборонив діяльність в Росії і в окупованому Криму. Окупаційний суд знову не задовольнив клопотання про допит Рефата Чубарова в якості свідка. На 117-му засіданні Верховного суду окупованого Криму у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза продовжили допит свідка захисту Абдурамана Ігіза. Він розповів, що бачив на мітингу 26 лютого 2014 року під стінами кримського парламенту. Чийгоза звинувачують в організації масових заворушень того дня. Также свидетель описал, что видел, как некоторые пророссийские митингующие прячут в руках арматуры стальные, прячут деревянные палки. А впоследствии, после окончания митинга, он видел, что на той стороне, где были пророссийские митингующие, были пакеты, в них лежали тоже различные предметы, и в том числе он видел один патрон с дробью. Окупаційна прокуратура Криму продовжила провадження щодо Сулеймана Кадирова. Поспілкуватися зі слідчими Кадиров прийшов разом з адвокатом Едемом Сімідляєвим. Учасника Кримсько-татарського національного руху звинувачують в закликах до порушення територіальної цілісності Росії за коментар під відео у Фейсбук. Мы отказались давать показания, воспользовавшись 51 статьей Конституции Российской Федерации. У следователя было очень много вопросов, он основательно подготовился к этому допросу и думал, что все-таки сможет. И, наверное, надеялся, что человек придет без адвоката, и ему все-таки удастся каким-то образом допросить. Я был внесен в список экстремистов, поставлен на учет. И в апреле месяце мне заблокировали пенсионную карточку, расчетный счет. На плато гори Айпетрі власники кафе почали розбирати свої заклади. Нещодавно окупаційна влада півострова оголосила про демонтаж усіх ресторанів на плато. Власники цих кафе почали вивозити речі зі своїх будівель через те, що бояться одного дня побачити руїни замість свого закладу. Окупаційна адміністрація пообіцяла 2 мільйони 800 тисяч рублів компенсації. Але, за словами підприємців, ця сума не покриє навіть половини витрат. Мы построили кафе, потом сделали документы, тоже не бесплатно. За все это мы платили. Платили каждый год налоги, это обязательно. И сказали, что нет у нас там канализации, это неправда. И канализация сразу же, когда строили здание, и канализацию мы построили. И все документы у нас есть, мы на законном. Мы очень рады, что нас присоединили к России, мы думали, что будет порядок. Потому что при Украине сильные поборы были. Но оказывается, что мы как бы разочарованы чем, что мы останемся без работы. У Гурзуфі на кістках мусульман будують корпус табору «Артек». Нова будівля з'явиться на місці старого мусульманського кладовища, яке вважається покинутим з моменту депортації кримських татар 1944-го. Окупаційна кримська влада ініціювала початок будівництва ще взимку цього року.
Урзуф – это на момент начала XIX века была моноэтничная, абсолютно крымско-татарская деревня. Это, в общем-то, плевок в лицо целому крымско-татарскому народу, потому что это очень, в общем, страшно, когда кладбища сносятся, когда не учитываются интересы коренного народа, который здесь сформировался в Крыму и который жил как раз вот на этой территории. У Києві обговорили майбутнє окупованого Криму та шукали шляхи до деокупації. Експерти Майдану закордонних справ представили дослідження життя на півострові в умовах санкцій та блокади. Вже ясно, що в Криму не буде ніякої промисловості, крім оборонно-промислового комплексу. В Криму не буде ніякого туризму, в Криму не буде малого бізнесу. Ніякого економічного майбутнього в Криму немає. Все больше у жителей Крыма возникает проблем, а где найти работу. И та работа, которая более, скажем так, привлекательна с точки зрения заработной платы, в выборе предоставить ее крымчанину или предоставить ее гражданину Российской Федерации, который приехал с материковой России в Крым, гражданин Российской Федерации с материка уже имеет приоритет. То есть жители Крыма – это как бы люди второго сорта. Одним із надефективних ключів щодо повернення Криму під суверенітет Української держави – це є переформатування статусу автономії, надання йому статусу національно-територіальної автономії як форми самовизначення кримсько-татарського народу. 75% обов'язкового мовлення українською мовою на загальнодержавних телеканалах. Таку квоту ухвалила сьогодні Верховна Рада. Депутати врахували поправки голови Меджлісу Рефата Чубарова. Закон забезпечує розвиток телемовлення кримсько-татарською мовою як мовою одного з корінних народів України. – 269 за. Закон прийнято. Вітаю, колеги. Закон після підписання вступає в силу через 4 місяці. І впродовж року українські вироблені в Україні програми можуть зараховуватися до квоти української, навіть якщо вони російською мовою, для того, щоб телеканали могли перейти на українську мову. Але мова йде не про російський продукт, не про російські серіали, а тільки про те, що вироблено в Україні. Тобто фактично це 95-й квартал, там дізель-шоу, отакі програми, які вже записані. 16 березня у першому читанні закон не підтримав народний депутат Рефат Чубаров. Він закликав профільний комітет прописати норми, які б не дозволили скорочення частки кримсько-татарської мови на телебаченні. Народний депутат наполягав на тому, щоб мова корінних народів зараховувалася як державна. Цього разу Чубаров законопроект підтримав. Оскільки в цьому законі є окремо виписані норми, які стосуються мов корінних народів. І ці норми абсолютно нас влаштовують, оскільки ми і готували ці норми разом з членами комітету, зокрема пані Сюмар Вікторією, головою комітету. І як тільки цей закон буде ухвалений, це дає нові можливості для розвитку мовлення кримсько-татарською мовою в Україні поруч з державною українською мовою. Коли закон набуде чинності, обсяг телемовлення державною мовою та мовами корінних народів становитиме 75% ефіру, з яких не менше 30% повинні бути українською. Ляля Озерчук, Тарас Чубак, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Підтримати воїнів АТО, які знаходяться за ґратами, зібралися представники комітету звільнення політв'язнів, батальйону «Торнадо» та добровольчого руху ОУН. Акція відбувається біля Лук'янівського СІЗО і приурочена до Дня Героїв. Там зараз знаходиться наша кореспондентка Оксана Гуцул. Оксано. Ми біля Лук'янівського СІЗО. Ще 10 хвилин тому тут відбувалась акція на підтримку політичних в'язнів, які воювали в АТО. Зараз учасники акції перемістились на задній двір, тому що там їх зможуть почути ті, для кого акція була організованою – політичні в'язні. У мене все. Ми залишаємось тут. Більше в наступних випусках. Це була Оксана Гуцул. Вона розповіла про акцію підтримки біля Лук'янівського СІЗО. Спростити процес розмитнення вживаних авто з Європи вимагали під стінами Верховної Ради України. Як це було? Дивіться далі у сюжеті.
Цей 26-річний запорожець за 2 дні пройшов технічний контроль у Польщі та отримав там реєстрацію. Ми заплатили $250, в еквіваленті в злотах, очевидно, $250 за розмитнення автомобіля, а також ми ще заплатили $150 за номери, техпаспорт, за наклейку на лобовому склі, тобто ці всі такі платежі. Отже, що ми зробили? Як ви завозили сюди? Якби, по-перше, в Україну нам би було дуже тяжко його завести якраз через ті всі обмеження, я маю на увазі про розмитнення, тому що в нас діють оце Євро 5 і 2010 рік і так далі. Якби ми хотіли розмитнити цей автомобіль в Україні, ми б були змушені заплатити понад $3000 лише митними платежами. Розумієте, то виходить такий абсурд, що автомобіль, причому що український автомобіль, його спокійно пускають в Польщу за $250, а от вернути його назад в Україну треба $3000. Акція «Микола Запорожець» стартувала автопробігом у Львові. Сьогодні машина вже під стінами Верховної Ради. На ній основні зміни, які пропонують учасники акції. Це заміна екологічного стандарту Євро 5, який забороняє возити в Україну авто, зроблені раніше 2010 року. Наші вимоги – це прийняття законопроєктів 5561 і 5562. Перший стосується відміни Євро 5. Запорожець – яскравий приклад того, що у Європі немає Євро 5, і Європа нас не просила приймати Євро 5, як це зараз представляють українському народу автолобі під виглядом захисту українського автопрому, якого фактично нема. І другий законопроект стосується амністії, яка би дозволила розмитнити автомобілі на іноземній реєстрації. Зараз законопроекти перебувають в Комітеті з питань податкової та митної політики. Проте, за словами організаторів акцій, комітет їх ще не розглядав. Діана Матвіїв, Асан Ємінов, Заман, АТР. І до міжнародних новин. ІДІЛ взяло відповідальність за теракт в Манчестері. Британська поліція підтвердила факт підриву терориста-смертника. Про це повідомляє агентство Reuters. Напередодні на стадіоні Манчестер Арена в Великобританії, де відбувався концерт американської співачки Аріани Гранде, стався вибух. В результаті загинули 22 людини, серед них діти, поранених 59 людей. Більшість фанатів співачки – тінейджери. Та як ми дізналися від поліції сьогодні вранці, маленькі діти. Десятки батьків все ще шукають своїх дітей та підлітків в соціальних мережах, викладають їхні фотографії та благають надати будь-яку інформацію. Тепер немає сумнівів, що люди Манчестера та всієї країни стали жертвами бездушного терористичного нападу. Нападу, який із холодним розрахунком спрямовувався на наймолодших у нашому суспільстві. Це був один із найгірших терористичних актів, яких ми коли-небудь зазнали у Великій Британії. Так багато молодих, красивих, невинних людей, які жили та насолоджувалися життям, вбиті злими невдахами. Я не назву їх монстрами, тому що їм сподобалася би ця назва. Відтепер і надалі я буду називати їх невдахами, лузерами. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілією Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Булгун». Айдар Бождабаєв та Ірина Ромалійська говоритимуть з прокурором Криму Гюндузом Мамедовим про розслідування прокуратурою Автономної Республіки Крим. Підписуйтеся на АТР, на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.